Рада Європи не позбавила Росію членства. Таке рішення схвалили 30 міністрів закордонних справ, що нині засідають у Гельсінкі. Ідею підтримали керівники організації, враховуючи Німеччину та Францію. За жорсткішу позицію щодо Кремля виступили представники Великобританії та Балтійських країн. Україна на зустрічі наголосила, що ухиляння від покарання Росії в організації – це шлях до руйнування міжнародних санкцій. Київ наполягає, щоб новий механізм санкцій у Раді Європи не замінив чинний. Нагадаю, після анексії Криму 2014-го Москву позбавили права голосу у ПАРЄ. А з 2017-го вона не платила членських внесків. Сьогодні ж Росії дозволили голосувати за нового генсека міжнародної організації.